15-річна лучанка Ніно Бондарук має два щеплення проти COVID-19. Школярка розповідає, куди планує витратити 1000 гривень, яку отримає за вакцинацію. Придбати квиток на концерт, а решту, що буде, то потратити там або на японські комікси, які зараз називають мангою, або собі на подорож там в Київ чи в інші міста України. Головна спеціалістка обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко каже, аби отримати гроші, потрібно відкрити картку в одному з банків-партнерів та подати заявку в застосунку «Дія». Дітям вже видають ID-картку, тобто це є біометричний документ, згідно з яким вони зможуть загрузити «Дію», і відповідно до якого вони зможуть загрузити цю картку «Є-підтримки». Єдиний момент – будто би чи всі вони мають, наприклад, картку, до якої вона буде, можливо, прив'язана з тих, але тоді ми так само говоримо, що є партнери, банки, які підтримують цю, їх є більше, ніж достатньо на сьогодні, тому все-таки, напевно, що треба відкрити цю картку вже тоді з батьками, документи є, паспорт є, індивідуальний податковий номер є, тому проблем не буде. Ніно Бондарук показує картку, яку оформила сьогодні. Оновила «Дію» і взялася за те, що в певному розділі, де є назва «Є підтримка», я змогла знайти потрібний банк і оформити карту. Надіюсь, що скоро отримаю ту 1000, зараз на ній поки нічого немає. Людмила Рожко каже, гроші отримають підлітки, щеплені двома дозами. Таких на Волині 1600. Це може бути спорт, що це можуть бути книги, це може бути шкільне приладдя, канцтовари, як ми розуміємо. Але основний момент – це такий, що спорт, якісь задоволення, хобі, розваги. Тому я думаю, що треба, можливо, таким ще підтримкою, якщо дитина захоче сама там для себе обрати якісь ці, будь ласка, в нас є можливості, багато партнерів. У Луцьку підлітків проти COVID-19 вакцинують в міській дитячій поліклініці щовівторка та четверга, каже медична сестра Інна Арсієнкова. Жителі інших районів області можуть вакцинуватися у пунктах щеплень за місцем проживання. Вакцина зберігається в холодильнику при температурі +2, +8. Щеплюємо тільки Pfizer-ом. Вакцина ампулка одна ділиться на 6 діток. Вакцина є в достатній кількості без перебоїв. Є на зараз на наявності 60 доз вакцини. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.